У кожному закладі освіти намагаються створити якомога комфортніші умови для навчання дітей. Не відстають і сільські загальноосвітні заклади. У Теплівській школі з'явилося більше півсотні нових металопластикових вікон. Теплівській загальноосвітній школі вже 42 роки. За цей час вікна жодного разу не міняли. Тому взимку ніякі заходи з енергозбереження не допомагають. І ось цього року в закладі замінено 63 вікна на нові енергоефективні. Зовнішній вигляд школи, як ви бачите, змінився ще влітку завдяки сільській раді, сільському голові Сидоренку Станіславу Феодосійовичу, який виділив 300 тисяч на заміну вікон, договір із відділом освіти. І за рахунок цих коштів в школі замінено 63 вікна. Переваги заміни вікон у закладі вже відчули. Звичайно, відчутно. І коли в вересні місяці було жарко на вулиці, то в класах відкривались вікна, бо, як бачите, в кожному класі зробили, що відкривається вікно. То, звичайно, провітрювалися, було набагато краще. І тепер, коли похолодало, то, звичайно, ж ніде не дме, ніде нічого. Дуже комфортно і нам, і дітям. У школі навчаються 116 дітей з Теплівки, Смотриків, Малютинець та Олексіївки Гребінківського району. Цього року до першого класу прийшли 11 малят. Дітям до вподоби новий вигляд школи. Мені подобається, що вони краще відкриваються. У школі замінили вікна, вона стала гарніша. Нині вирішується питання стосовно заміни решти 30 вікон. Тепер нам ще якби кошти виділили 130 тисяч, як порахували, для того, щоб замінити решту вікон. Що нам зробити? Хотілося, потрібно замінити нам двері і в їдальні, і в майстерні, тут вхідні, в спортзалі пожежний вихід, і другі двері у школі. Це теж хотілося б замінити. Ірина Оляницька, Аліна Латишенко, новини телеканал «Пирятин».